Візілотон сповільнює помутніння кришталика при катаракті. Друзі, вітаю, слава Збройним силам України. Спеціальний ефір на радіо НВ триває. В студії працює Богдана Мосова. Найближчі 2 години проведемо разом. А внаслідок нового нічного удару Росії по Києву балістичними ракетами є багато пошкоджень житлових будинків, а також лікарні. Влада заявила про 53 поранених. Усі 10 балістичних ракет, що летіли на столицю, збили. Утім, уламками було пошкоджено будинки та автівки. Також зазнала атаки Одещина. Там було збито 10 шахедів. Зараз на зв'язку зі студією Радіо НВ перебуває Андрій Юсов, представник Головного управління розвідки Міноборони України. Пане Андрію, вітаємо вас. Слава Україні! Героям слава! Вітаю вас! Пане Андрію, вже вдруге за останній тиждень Київ атакують балістикою і тривога не встигає увімкнутися. Що змінилося в атаках окупанти? Що відомо про їхні наміри нині? Вочевидь, вони пробують змінити тактику, розуміючи, що Київ став більш захищеним засобами протиповітряної і протиракетної оборони. Зокрема, роблять ставку на балістику, тому що, як вважає ворог, балістику складніше збивати і відбувати саме балістичні атаки. І, в принципі, це правда. Але ми бачимо, що наше ППО і повітряні сили працюють дуже ефективно. Разом з тим продовжуються комбіновані атаки, тобто поруч із ракетними ударами застосовуються і безпілотні літальні апарати. І така комбінована тактика буде продовжуватись. Вони пробують змінювати, і як і раніше, маршрути, час запуску, власне, звичайно, змінюють місця запуску. Разом з тим ми констатуємо, що порівняно із минулим роком, звичайно, кількість випущених ракет під час таких ракетних ударів, вона змінилась, в бік зменшена. Але це не означає, що є підстави розслаблятися, виклики надзвичайно серйозні, насамперед для цивільної інфраструктури, критичної інфраструктури, і саме це є ціллю ворожих атак насамперед. А мали ще іншу атаку вчора, не лише повітряну, а й кібернетичну. Була атакована IT-інфраструктура оператора мобільного зв'язку «Київстар». Що станом на зараз відомо про те, що саме сталося, як саме причетний до цього окупант? Так, триває війна на всіх напрямках, і безумовно кіберпростір – це один з саме таких напрямків. І це не початок якогось нового фронту. Кібератаки на українську цифрову інфраструктуру тривали і до початку повномасштабного вторгнення, і достатньо потужні. І, звичайно, і після повномасштабного вторгнення також. І слід зауважити, що це, власне, повторення і продовження насамперед такої терористичної практики, від якої страждають насамперед цивільне населення і цивільна інфраструктура. Коли ми говоримо про атаку росіян на «Київстар», то це атака на цивільного оператора і, власне, збитки, мова йде саме про цивільну інфраструктуру. Порушене провадження і відповідні офіційні коментарі, безумовно, будуть пізніше. Тобто на військових ця атака ніяк не вплинула, так? Тому що багато людей в коментарях писали, переживали за це. Значно меншою мірою, скажімо. І, звичайно, у Сил безпеки і оборони на такий випадок є резервні і засоби зв'язку, і зазвичай інші канали зв'язку і збереження інформації. Рівною мірою можна сказати, як ця атака зачепила і самих окупантів на окупованих територіях, там де є покриття українськими операторами, і на лінії фронту, тому що багато з них вже змогли собі правдами і неправдами українські сімки здобути, в тому числі шляхом вилучення у цивільного населення, і в такий спосіб і комунікували між собою, зокрема. Вони від цього також постраждали, і перехоплення показує, що жаліються на те, що от хотіли ударити в черговий раз по українцях, а шкоди завдали самим собі. А наскільки інші об'єкти недержавної інфраструктури убезпечені від таких атак? Банки, інші оператори зв'язку, наприклад? Наскільки держава за цим також слідкує і відповідні служби? Надзвичайно важлива складова національної безпеки – це кібербезпека. Тому, звичайно, робота в цьому напрямку ведеться комплексна, як і
державними органами і відповідно юрисдикції, які за це відповідають, і кіберполіція, і інші складові, так і, звичайно, коли ми говоримо про приватний бізнес і приватних інвесторів, традиційно українська ІТ-індустрія на дуже високому рівні знаходиться. Але і ворог не стоїть на місці, і загрози видозмінюються, і вони шукаються нові способи завдати шкоди українській цифровій інфраструктурі. Вчора в ГУР повідомили те, що кіберпідрозділи української розвідки атакували податково російську, що сталося це, наскільки я розумію, із повідомлення днів 5 тому. Про що, власне, йдеться, як це вплине на ворога? Це вплине і на ворога, і надає додаткові можливості українським спецслужбам, тому що це нова інформація, чутлива інформація і стосовно джерел фінансування російської агресії проти України, і стосовно, в принципі, функціонування російської фінансової фіскальної системи. Так, власне, в результаті кібератак ліквідовані конфігураційні файли, які довгий час забезпечували роботу податкової системи РФ, і знищена важлива база даних для агресора, та більша частина, принаймні це можна стверджувати, її резервних копій. І на тривалий час зв'язок між центральним офісом в Москві і територіальними управліннями, це понад 2000 управлінь, паралізований. Звичайно, для фінансової цифрової інфраструктури агресора це дуже чутливий удар. Чи це випадково, що ці дві атаки співпали в часі? Подібні операції, як атака на «Київстар», так і, скажімо, вдалі дії проти цієї федеральної служби агресора, вони готуються тривалий час і безпосередньо між собою не пов'язані. Тому емоційно ми можемо зараз говорити і очікувати відповіді України проти вчорашньої атаки, але це буде не стільки відповідь на атаку проти «Київстара», скільки планова робота українських сил безпеки і оборони, українських спецслужб і кіберфахівців. Пане Андрію, нещодавно на Московщині було ліквідовано екснардепа зрадника Іллю Киву. Чи є якісь нові подробиці його ліквідації? І чи це якось вплинуло на інших зрадників, які нині перебувають на Росії? Нових подробиць наразі ми не будемо повідомляти. Стосовно чи вплинуло, так, вплинуло, особливо на тих, хто не мав державної або іншої охорони на території Росії, хто, ну, другого, третього порядку, скажімо так. І ось серед цих колаборантів і зрадників зараз фіксується спалах звернень до так званих правоохоронців РФ і спецслужб ФСБ з проханням і мольбою забезпечити їм охорону від українських спецслужб. Це те, що наразі можемо фіксувати. Також не виключені спроби виїзду цих персонажів в треті країни, тому що на території так званої Росії вони в безпеці себе вже цілком не почувають. Якщо не секрет, то які це саме країни? Ну, ми не будемо зараз оголошувати список, щоб не збивати їхні бажання. Але така робота і моніторинг відповідний проводиться. А скажіть, чи на російських пропагандистів безпосередньо це якось вплинуло, чи вони посилили після цього свою охорону? Російські пропагандисти, якщо ми говоримо про топ рівень, тобто, ну, про дно рівень, та, якщо, напевно, так, тобто Скабєєвих, Соловйових і інших Кисельових, вони і без того знаходяться, ну, в максимально під ковпаком спецслужб. З одного боку це безпека, з іншого боку максимальний контроль їхньої діяльності. І там уже посилювати, ну, було би важко щось, хіба вже безпосередньо там браслети на руках цифрові, цілодобове відеоспостереження в усіх кімнатах будинку. Але страх у них є, і вони ним діляться і в спілкуваннях між собою. І це не лише пов'язано із історією з Києва, але з попередніми історіями ліквідаціями і російських пропагандистів. Тобто розуміння, що відплата може їх наздогнати, це абсолютно реальність для сьогоднішніх воєнних злочинців, а російські пропагандисти, безумовно, безпосередньо дотичні до організації воєнних злочинів проти українців.
Пане Андрію, з тиждень тому було підірвано тунель на Байкало-Амурській магістралі і також залізничну колію, яка дублювала цей тунель. Чи відомі якісь підсумки і наслідки цих подій наразі? Наслідки – це збій на логістичний збій і по часу, по термінах і по обсягах постачання різних груп товарів. Тобто це те, що можна констатувати. Ну, далі вивчаємо, моніторимо. І ще також хотів вас запитати про, можливо, нові якісь подробиці іншої події, яка сколихнула український інфопростір два тижні тому. Ми дізналися про отруєння дружини очільника ГУР Мар'яни Буданової, також співробітників ГУР. Скажіть, чи є якісь новини, чи стало зрозуміло, що, власне, тоді сталося, і в якому стані нині перебувають ті, хто постраждав? Пройшло лікування в форматі шпиталізації, зараз виписані з лікарні, але продовжується нагляд лікарів, і курс лікування буде достатньо тривалий, і процедури, скажімо, важкі і потребують подальшого нагляду. Все лікування відбулося в Україні і здійснювалося українськими фахівцями-медиками. Наразі можна підтверджувати про отруєння важкими металами, зокрема ртуті миш'як, і вміст кратно перевищує всі допустимі норми. Продовжується внутрішнє розслідування, і коли буде можливо, результати будуть оголошені. Пане Андрію, і на сам кінець хочу вас попросити прокоментувати події на фронті. Зараз велике загострення. Скажіть, чи що відомо про плани ворога, які сили він для цього зібрав? І, власне, чому він зараз атакує, здавалось би, ну, от по такій от незручній погоді для нього і при таких от великих втратах? Так, і зазнаючи великих втрат, ви абсолютно праві, але диктаторські режими і в цілому авторитарні моделі, от вони передбачають досягнення цілей, спроб досягнення цілей, не рахуючись із ресурсами. І ось цей самий період, кінець року і підсумкова прес-конференція російського диктатора, чи людини схожої на нього, і Новий рік, і відповідні привітання, ну, потребують хоча б якихось позитивних новин і досягнень для того, щоб Путін чи його офіційні роти могли б про щось звітувати. Сьогодні ми вже можемо побачити, що якихось позитивних новин до тієї самої онлайн-події, чи гарячої лінії, чи прес-конференції диктатора вони не отримують. І українські оборонці справді стримують значну навалу і в силах, і засобах, і регулярно знищують, ми бачимо цифри від нашого генерального штабу. Оборона триває, і українці продовжують разом із тим і звільняти, лише оборонятися, але і звільняти нашу землю. Пане Андрію, дякуємо вам, дякуємо, що долучилися до нашого ентеру. Андрій Юсов був на зв'язку зі студією Радіо НВ, представник Головного управління розвідки Міністерства оборони України. Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.